У мікрорайоні Лимани на дитячому майданчику відбулося яскраве сімейне свято, присвячене Дню захисту дітей. На цьому місці, де колись було сміттєзвалище, завдяки депутату Слов'янської міської ради Олександру Богославському з'явився дитячий майданчик. Відтоді він став місцем для проведення різноманітних святкових заходів у мікрорайоні, які, до речі, не проходять без участі депутата. Здесь была свалка при поддержке финансовой Богославского, нашего золотого депутата. Мы это все выгребли, вывезли, все отреставрировали. Утренники появились, развлечения деткам. Спасибо, конечно, огромное. До Дня захисту дітей Олександр Богославський разом з іншими депутатами подарували дітям гарний настрій, приємні враження та безліч позитивних емоцій. У цей день до дітей прийшли герої з мультиків та казок. Карлсон та Баба Яга розважали малечу, влаштовували для дітей та їх батьків різноманітні конкурси та змагання. Переможці отримали призи від депутата. Праздник этот проходит действительно ради детей, для детей. И благодаря людям, которые искренне любят детей и заботятся. Это наши депутаты. Богославский, Вербская Наталья Владимировна, Марченко. Когда мы слышим вот этот смех, слышим вот это веселье, это и для родителей, и для всех взрослых показатель, что в городе Славянске все-таки есть стабильность, в городе Славянске есть детки, за которыми мы должны стоять и душой, и телом. Это наше подрастающее будущее, которое будет продолжать наше дело, и город Славянск будет жить и процветать. Для любителів спокійного відпочинку організатори свята влаштували конкурс малюнків, за який теж малеча отримала символічні подарунки. Рисувала бабушка і дерево. Мені подобається. Разом з дітьми веселилися і дорослі, адже гарний настрій малечі – головне для батьків, дідусів та бабус. Держи тарілочку. Можна? Я не можу. Очень хорошо, весело. Детям. Главное, что детям достается удовольствие. Что дети довольны, мы и довольны. У День захисту дітей дорослі поздоровляли малечу, а діти ділилися своїми мріями, аби було більше таких свят під мирним небом, а поруч завжди були рідні та близькі. Успеха, здоров'я, щастя, щоб завжди рядом були мами з папами, ну і всього самого найкращого. Наостанок для втомлених, але щасливих дітей завдяки спонсорській допомозі депутата влаштували солодкий стіл. Торти, тістечка, фрукти та цукерки були чудовим завершенням свята.